Як зробити Україну більш привабливою туристично і зберегти ті архітектурні цінності, які часто доведені в нас до плачевного стану? Влада починає велику реставрацію. У переліку 150 історичних пам'яток, на відновлення яких виділили 2 мільярди гривень. А чи перепаде щось із них Одесі? І хто має рятувати одне з найбільш туристичних міст України? Це питання ми мали змогу поставити особисто президентові. І ось що він відповів. І цим повинні займатися, до речі, саме місцевий бюджет. Саме пан мер повинен цим займатися. Внутрі Одеси. На це є гроші, на це є бюджет. Домівки, так, вони історичні в Одесі, але домівки, в яких живуть люди, це, мені здається, на державному рівні це більш не реконструкція на державному рівні, тому що ми реконструюємо туристичні об'єкти, куди люди можуть приїжджати, заходити в ці музеї, в ці замки і тощо. Але сама задача, ну, в Одесі, в принципі, вулиці старенькі, і вони самі по собі історичні, я згоден. З цих 150 об'єктів є об'єкти в Одесі. От філармонію, ось, наприклад, філармонію ми будемо реконструювати, да?